75-ту річницю з дня народження нашого земляка Ігоря Герети відзначатиме Тернопільщина 25 вересня. 2013 рік за рішенням сесії обласної ради оголошено роком пам'яті славетного археолога, мистецтвознавця, історика, поета. Також у рамках відзначення 75-річчя міська влада планує встановити у центрі Тернополя пам'ятник Ігорю Гереті. Я закликаю сьогодні друзів Герети, закликаю тих 40 кандидатів наук, які вийшли із стін оцього інституту, і всіх кандидатів в депутати народної, і членів міськради, і облради, скластися по 500 гривень. Володя, я перший тобі зараз їх дам. От. І це буде початок. Сьогодні 5 червня, а 5 липня ти на телевізор скажеш про те, що ми маємо той кошти на 80-тих нещасних тисяч, чи не маємо. Володимиру Бірчаку, завідувачу Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів та репресованих, очільник міського управління культури і мистецтв, пропонував на поминальних урочистостях з нагоди 11-ї річниці з дня смерті Ігоря Герети. Олександр Смик каже, макет скульптури вже готовий і чекає на своє втілення. Гроші на пам'ятник Ігорю Гереті у Тернополі завідувачу Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів та репресованих може віддати кожен охочий тернополянин.